події в Кривому озері, де вбили молодого хлопця, в трусах, в наручниках, розстріляли. Тобто він навіть у трусах пістолета не міг сховати чи ножа. Це коли розказують про те, що вони захищалися. Людина була в трусах і в наручниках. І його застрелили, як собаку, нещасну. Батька двох дітей. Так от за ці події має бути відповідальність. Саме тому ми вимагаємо відставки голови Нацполіції Деканоїдзе. Вони в Грузії вбивали людей на демонстраціях, як це робив Янукович. Тепер вони вбивають людей в Україні. І мало розпустити той Кривоозерський відділ поліції, який, до речі, так і не розпустили, а тільки прокукарікали, а хто працював, так і працює. Відставку має піти Деканоїдзе, оскільки це дискредитація нової української поліції. І за це має бути відповідальність. Ми коли проводили цю реформу не для того, щоб поміняти форму, не для того, щоб поміняти назву, а для того, щоб українська міліція припинила бути катівнями, де вбивають українців беззахисних. До речі, Ігоря Індило, 19-літнього студента, родом із Борзнянського району Чернігівської області, якого кілька років тому вбили в Шевченківському відділі поліції. Сьогодні одного із тих міліцейських катів, який був причетний до смерті Індила, він сьогодні пройшов атестацію і він служив новій поліції. От вам і вся переатестація. Убивці знову взяли на роботу. Тому розігнать к чортовій матері, деканоїть за відставку і пожиттєве ув'язнення тим, хто вбив цього нещасного хлопця у Кривому озері. Для того, щоб ці трагедії не повторювалися в майбутньому. Я сказав, ми підтримуємо відставку голови Нацполіції Деканоїдзе, це її пряма відповідальність. Щодо вимог відставки Авакова, ми вважаємо, що трагедія у Кривому озері використовується для того, щоб відправити відставку Авакова з однієї причини. Для того, щоб влада монополізувала вплив на Міністерство внутрішніх справ і потім використовувати цю монополію для розправи, коли буде не той результат на виборах, який хоче нинішня влада. Тому ми вимагаємо відставки голови Нацполіції Деканоїдзе, яка безпосередньо відповідальна за трагедію у Кривому озері.